Моє вітання. В студії Олександра Литинська. Яремин день українці відзначають 14 травня. За старими прикметами, теплий вечір та зоряна ніч на Яремі обіцяють погоже літо. І, власне, про погоду найближчої доби пропоную дізнатися просто зараз. Отже, в середньому 9 градусів вночі та 14-18 тепла в денну пору має бути на заході країни. У регіоні хмарно з проясненнями, часом пройдуть невеликі дощі. Хмарна та дощовита метеокартина цієї доби прогнозується в північній частині. Протягом ночі ртутні стовпчики покажуть 8-9, денний максимум – до 15 вище нуля. Від 10 до 16 тепла очікується на термометрах у східних областях. Мінлива хмарність тут відзначиться опадами з невеликою та помірною інтенсивністю. Над півднем теж мінливо-хмарно, дощі повинні бути від помірних до сильних. Ртутні стовпчики фіксуватимуть у нічний час плюс 11-12 та близько 18 градусів прогнозується в день. Температура повітря в Криму становитиме 11-13 тепла вночі, а в день у середньому 18 градусів. На півострові триматиметься хмарна з проясненнями у супроводі невеликих дощів погода. У центральних областях сильна хмарність дощитиме тут з помірною інтенсивністю. На термометрах прогнозується цієї доби від 10 до 13 тепла. На Пушкінській 36 у Києві наприкінці 19 століття звели одноповерховий особняк, який спочатку належав сім'ї відомих педагогів Ващенків-Захарченків. Пізніше його власником став інший прославлений учитель Микола Стороженко. Микола Володимирович з 1895 до 1909 року працював директором 4-ї гімназії, а відтак протягом десятиліття очолював першу гімназію Києва. В особняку на Пушкінській Стороженки займали 12 із 15 кімнат, а решту давали в найм. Протягом року від березня 1876 до липня 1877 року їхнім квартирантом був фахівець у галузі античної історії, професор університету Святого Володимира Іван Цвітаєв, у майбутньому батько знаменитої поетеси Марини Цвітаєвої. А далі про погоду. Тож у столиці та області температура повітря протягом нічних і денних годин буде в межах від 8 до 12 градусів. Хмаритиметься, дощі з невеликою та помірною інтенсивністю очікуються протягом усієї доби. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!